Дитячий фонд ЮНІСЕФ вперше провів премію Youth Award, де відзначив молодих людей, які реалізували соціальні ініціативи під час війни в Україні. На церемонії фіналісти показали свої роботи за галу, чиї ініціативи визнали найважливішими. Дивіться в нашому сюжеті. У столиці на станції метро «Майдан Незалежності» вперше відбулася церемонія ЮНІСЕФ Youth Award, що визначає найкращі соціальні ініціативи, реалізовані молоддю під час війни. Загалом на конкурс подали більше сотні заявок з ініціативами. Втім, нагороду отримали лише 10 фіналістів. Переможці презентували проєкти допомоги літнім людям з інвалідністю, пенсіонерам, дітям та тваринам. До нагородження фіналістів долучилася і перша леді України Олена Зеленська. Наша молодь дійсно талановита, яскрава і сильна, а ще незалежна. Тому що ви всі народилися вже в незалежній Україні. І це дуже відчувається. Відчувається в тому, яке у вас загострене почуття справедливості. І бажання допомагати і підтримувати найвразливіших. У тому, як швидко і сміливо ви переходите від ідеї до дії. Щоб нагородити переможців, до України вперше завітала виконавча директорка дитячого фонду ЮНІСЕФ Кетрін Рассел. Просто подивіться навколо. Ця станція метро заповнена молодими людьми з усієї України. Вони об'єдналися, та в ці складні воєнні часи вони продовжують приносити позитивні зміни у свої спільноти, зокрема допомагаючи найбільш вразливим верствам населення. Нагороду в номінації «Створення можливостей розвитку дітей в умовах війни» отримала з рук першої леді 16-річна Аліса Міхеєва, яка в рідній Охтирці на Сумщині проводить безкоштовні заняття із шахів для дітей та підлітків. Загалом, за підтримкою ЮНІСЕФ, їй вже вдалося організувати близько 100 занять. Насправді, якщо говорити про волонтерство, я займаюся всіма видами, всім, чим я можу займатися в принципі. Але саме шахи і роботу з дітьми я організовую саме як той, хто це запропонував перший. Насправді це найскладніше щось робити самому, щось нове вигадувати. У волонтерстві своє покликання знайшов і Роман Єфременко. За професією він кухар і до 24 лютого працював у харківському ресторані. Коли почалася війна, хлопцю пропонували виїхати принаймні на Полтавщину додому, але він залишився, щоб піклуватися про самотніх літніх людей. Загалом Роман займався евакуацією найбільш вразливих людей з небезпечних районів Харкова. Наразі разом з фондом Rescue Now хлопець піклується про понад 600 самотніх бабусь та дідусів. Вот у нас сейчас идет подготовка к зиме, мы занимаемся от покупки одежды, там, да, заканчивая генераторами, потом занимаемся, ну, это, ну, к зиме готовимся, ищем подготовка, чтобы мы могли эвакуировать людей, заселение. Ну и это Digital Patronage мы пытаемся развивать, чтобы больше нуждающихся получили свою помощь. Аби підтримати та привітати фіналістів, на церемонію завітали й українські музиканти. Зокрема, Катерина Павленко, солістка групи «Гоа» та Артем Півоваров. Вони не тільки вручили призерам пам'ятні нагороди, сертифікати фіналістів та подарунки, а й заспівали для присутніх. Світлана Звонок, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».